Ну і разом з нами Сергій Висоцький, білоруський опозиціянт. Пане Сергію, добрий вечір. Чи чуєте нас, чи добре зі зв'язку? Добрий вечір, шановні українські сябри. Ми раді вас вітати. І ось про що сьогодні говоримо, про зустріч Лукашенка і Путіна. Ну і от, знаєте, готуючись до програми, я намагалась зрозуміти все-таки, які заяви останнім часом робив Лукашенко. І от з останнього, минулого тижня, до прикладу, він заявив, що глибша інтеграція з Росією не позбавить Білорусь суверенітету. Ми будуємо наші зв'язки як дві суверенні держави, сказав Лукашенко. Ви, скажіть, будь ласка, як білоруський опозиціант, чи абсолютно в тому впевнені, що Білорусь залишиться країною незалежною і суверенною? Ну, я вам скажу, що все це відбувається в досить напруженій ситуації, безумовно. І тут вивчення вже починаються одночасово. Ну, Олександр Лукашенко діє в своїй парадигмі. Ну, між іншим, він так само сказав про подарунок виборчий, намекаючи, конечно, на выборы в Российской Федерации и на пропагандистский эффект от возможного подписания неких документов. Разом с тем, я вам скажу, что для Лукашенко тут не стоит питание как бы обороны и независимости самой по себе. И он оборонит свою уладу. Все, что межовое уладу, ему не подходит. И он будет змагаться за ее любым чином, змагаться зубами, тому він буде оборонять, не залежить, наскільки зможе. Так, а з іншого боку, разом, пане Сергію, так виходить, що Володимир Путін є гарантом влади Лукашенка. Як він може опиратися волі, по суті, людини, яка гарантує його і особисту безпеку, і ухвалює рішення про надання кредитів для режиму Лукашенка? Тобто, ну, тут, по суті, виходить конфлікт. Ні, ну конфлікт тут на кожному слові, і заяви тут суперечливі. І я вам скажу, що, звісно, поле для маневру Лукашенка, воно скорочається. Скорочається, і, ну, поглядіть, раніше зустріча була раз у півгода, так? Потім раз у квартал. Тепер вже літній кожен місяць. Літній кожен місяць Олександр Лукашенко приїжджає, зустрікається с Путиным, то бок поводок укорачивается. Поводок укорачивается. И ведаете, что я вам скажу, что я не думаю, что ближайшим часом нечто может быть надзвичай такое радикальное, але видовочно, что Москва робит с Беларуси вассала, намагается зробить такую прокси-державу к шталту Паўднёвай Осетии, позбавить всякой внешней политики. І західні санкції цьому чудово допомагають. Слава Богу, що Україні хапає мудрості, поки не зривати економічні стосунки з Білоруссю. І Білорусь має ось неким чином в цій ситуації ще вирулює. Але ситуація зададена, і коли так протягнеться, і буде така ж політика Заходу, буде і російський рубль, і у Крим він полетить. Пан Сергій, ми дякуємо вам, що ви доєдналися. Сергій Висоцький, білоруський опозиціянт.